приміщення підвалу для зберігання овочів та консервації біля будинку. Чи можна над ним розмістити техприміщення, котельня, твердопаливний котел, електричний котел і буферна ємкість? Ну, звісно, Ігор, що можна, тому що це ваш будинок, це ваші гроші, і ніхто вам не може вказувати і забороняти. Тому відповідь так, можна. Буде це гарно? Ні, це не гарно. Ви зекономите гроші? Так, ви зекономите гроші. Буде це гарно для Льоху? Ні, буде не гарно. Тому тут треба обирати. Або ви робите льох, котрий буде в ґрунті, мати гарну інерційність для того, щоб дельта температур була якомога менше. Або ви отримуєте так собі льох, але зекономите гроші. Це оця відповідь, коли для чого ви будуєте. Для того, щоб було гарно, або для того, щоб зекономити гроші. От коли ви собі дасте відповідь, ось тоді вам легше буде приймати рішення. Тому що я будував так, щоб насолоджуватись будинком, щоб в мене все гарно працювало. Тому я просто будував. От скільки вийшло, стільки вийшло. Ось. А якщо я хотів би зекономити гроші, то я би будував по-інакшому. Але в мене не було б такого льоху, як в мене зараз є. Там взимку плюс 7. Влітку плюс 12, от в кінці літа до плюс 15, тому що я відкрив двері і трошки його хотів, щоб він прогрівся. Ну, це полезно, так, скажімо так, корисно для льоху прогрітися трошки. Ось, а так в мене ось до середини літа вище плюс 10 взагалі не піднялось. Взагалі не піднялось. А коли ви будете будувати якесь технічне приміщення і ставити на нього льох, то виходить наступне. У вас є конструкція вашого льоху, котрі в ґрунті, ви ставите на них технічне приміщення, і ваше технічне приміщення благополучно прогрівається сонечком. Все це тепло по конструкціям йде в льох. І ось тут ви починаєте видумувати, як цього уникнути, зробити термовідсічки, треба утеплити фасади, там ля-ля-ля-ля-ля-ля. І виходить, що ви постійно шукаєте якісь компроміси. Але це компроміси, це все одно не гарно. Тому якщо у вас тут підвал для того там зберігати, наприклад, ваше гуму зимову, так, воно для цього підійде, гарно буде. Там або чи щось там зберігати, так, але овочі, фрукти — ні, тому що там, звиняйте, 95% волога, ну 85-95, і температура від плюс 1 до плюс 5 температура повинна бути. Все. І ось виходить так, влітку воно прогрівається, а взимку воно переохолоджується, тому що по цих конструкціях зайвий холод туди йде. І у вас там конденсат на стінах, потім такий грибок сопливий, такий по кутах йде ось згодом, і пішло-поїхало. Тому ні. Ми йдемо далі. Будинок утеплений пінопластом і загрунтований. Хочу зробити терасу, як прикріпитися до будинку. Думка така: дерев'яний брус закріпити через шпільки і дюбеля. Дякую за вашу працю. Будь ласка, Тарас, буквально декілька днів тому на каналі була відповідь на це питання з малюночками, розповідями і так далі. Будь ласка, користуйтесь поїздком Ютубу і знаходьте це відео. Так, я там розповідав, мої підписники, котрі зі мною на всіх вебінарах, це підтвердять. Відповідь на каналі є. Як краще робити водовідведення? Чи варто робити дренаж колодязь? Так, тут вже питання по геології та по зйомці, водовідведенню і так далі. Звиняйте, Алекс, але відповіді немає. Немає інформації, немає відповіді. Чи варто ставити коробки для прийому води з даху і відводити їх трубами в колодязь, чи краще вода текла поверху? Так, це теж немає геології, нічого не можна казати.